авиааппарат. Все правильно, Стас, поможи. Давай, давай, в глину його повимазуй. А щось таке біле, що аж очі засліплюєш. До речі, зараз треба ці ялиночки повикорчовувати. І вправо, вправо давай. Таке нарядне, ні? Та хіба на свято на такому біл? Така вже майже це. Така пацанська. Прикинь, чи не задовгі кліванти, щоб підв'язати. Ну ніби поки що все добре. Дивіться на біленьке крило, поки не замазали травою. Аж в очах окуляри треба одягати. Шелестіт. Все. Як нова 100-доларова банкнота. Що ти робиш? Ні, то ми вже в повітрі тебе знімемо, ми ж цілий день будемо знімати. Картинку ми сьогодні всі будемо бачити. Давай, давай, розкладай. Зараз піднімеш його, треба ж по-любому нагору не підеш, треба ж його попіднімати. Це крило в такому вітрі вже стоїть нормально. Тим більше новесеньке. Все буде. Підвіска ж теж нова. Ні, ти вже літав. Відео тепер дуже правильно зробив. Набагато краще тепер все стало. А брейки ще старі поставили. А з вертлюгами? З ким? Ні. Я
я напишу петицію, це треба поміняти. І брейки, і вертлюг нема. Це навіть не обговорюється, це знімемо, відправимо. Ну, те, які відстегнулися, то вони щось налажали. Ну, вон, дивись, як гарно дує. Ні, ти підвіску зразу виставляй. А у нас обновка. Супер, супер дракон. Аліна? То термік. Бо тільки що був з південь. Ми для неї такий візьмемо мішочок від параплану. Якраз площадь буде на її вагу. Лебедка вже майже готова. Лишилось. Тепер проблема за маленьким, знайти дві дороги нахрест. Ну навхрест, щоб на всі напрямки закрив. Стас, ну ми ждем. Це сама крута петелечка. Серйозно? На всіх спортах такі ряди зараз. А взагалі не серйозно? Чекай, зато аеродинамічно. Зараз обов'язково треба звикнути до його повиводити, попіднімати, порухатися. Воно буде набагато різкіше і живіше, ніж старе. Тому на горку і так не пущу. І наш розмір. Може, як будемо чемні, то ще покатаємося. Карабіні має бути. Давай, як задує. Треба ще ж верхню сторону показати. Треба відійти, бо може зачепитися.
От, за руку. Трошки розвернися, бо ти за машинами. Точек десь.